Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас просто нереальний кемпінговий ліхтарик. Цей ліхтарик реально крутий. Що входить в комплектування? Type-C кабель, довжина якого складає 25 см. Ну, якість піде. Металева пластина, вона працює. Двосторонній скотч, для того, щоб можна було його приліпити будь-де, де вам заманеться. Ну і самий ліхтар, який заслуговує особливої уваги. Пластик тут пристойний, без запахів ніяких, хороший пластик насправді. Є крюк, за який можна підвісити будь-де. На гілки, за люстру, так як я вішав, ну, будь-де, де вам заманеться. Є магніт, ось він. І він доволі міцний. Зараз я вам продемонструю. Тримає просто бомба. Єдине, що на холодильнику, там де дуже глянцева поверхня, ну він попросту з'їжджає. Ну, можливо, це в мене так, але більш шероховата поверхня, то він тримається, ну, хорошо, я б сказав би. Але я все рівно його не підвішував, у мене він висить за крючок до потолка. Так, по заявленим характеристикам. Ємність АКБ складає тут 7200 мА. Кількість портів USB-A і Type-C. Закриті вони резиновою заглушечкою. 4 режими роботи. Максимальний, середній і мінімальний. Ну, а також режим SOS. Так, справжня ємність цього ліхтарика складає 7827 мАч. Час заряджання при цьому склав 9 годин і 7 хвилин. Ну, якщо ви будете використовувати даний ліхтарик як павербанк, що це повністю можливо, бо присутній роз'єм Type-C і USB-A. Хоча Type-C тут просто на зарядку. То можна розраховувати десь на 5100 мА. Чому це так? Пишіть запитання в коментарях. Можливо, зроблю окреме відео. Просто мінусуйте 30-35% від ємності акумулятора справжньої. Він як приймає, так і видає на себе, ну, від себе, на себе 1000 мА. Але при заряджанні він дуже повільно заряджає іменно в кінці. Ну, це з однієї сторони і хорошо, і погано. Хорошо це тим, що прослужить даний акумулятор дуже довго в цьому ліхтарику. А погано, ну, звісно, що все-таки 9 годин. Хоча це насправді не дуже так і критично. Під час відключень світла 4 години було достатньо для того, щоб компенсувати витрачену енергію. Про заряджання. Під час заряджання на перших 3 світодіодах, так, щоб вам було видно, було вже десь половина заряду. Ну, тобто десь 3500 мА. А всі останні ввійшли в останній світодіод. Ну, тобто тут потрібно чітко розуміти, що 3 світодіода – це половина заряду цього ліхтарика. Ну, тут трішечки це неправильно вони зробили. Десь прорахувалися. Тривалість роботи про режими. На першому режимі під час вімкнення він працює
приблизно 1,5 години. Потім сам автоматично скидає до другого режиму. Хоча й другого режиму, ну, далі побачите, повністю вистачає для всіх потреб. В другому режимі під час тестування він просвітив рівно 7 годин. Потім скинув десь майже до першого режиму і проробив ще 5 годин. Ну, він іще світив, але я не став його мучити далі, не хотів повністю розряджати акумулятори. Я не знаю чому, але він не відключився ще й через 5 годин. В третьому режимі. Я думаю, він пропрацює, напевно, добу, можливо, навіть і більше, тому що, 7 годин в другому режимі, перший це 25% від максимальної його потужності. Так що він буде працювати доволі довго. І в режимі SOS, я його не провіряв, але я думаю, годин 10 він має точно пропрацювати. Єдине, що я виділив би, також плюси і мінуси. З плюсів, звісно, що тут тривалість роботи, крючок, магніт дуже сильний. А також він може працювати як павербанк. З мінусів, звісно ж, те, що вони неправильно розподілили між діодами його справжню ємність. І також під час замовлення вони заявляли, дехто заявляє з продавців, що тут 9900 мА, але 9900 ні в одному з них немає. 30 ватні вони є 15 ватні і 60 ватні. 60 ватні це зовсім інша історія, а от 15 ватні і 30 ватні це максимально доступні. І я коли замовляв, я відразу розраховував на 7200 мА. Тут трошечки більше, що може не радувати. Перейдемо до практичного використання. Максимальний режим. Середній режим та мінімальний режим. Це на вулиці. На вулиці не так ефектно, як в кімнаті. Але насправді максимальний, це прям якийсь прожектор. Видно за метрів, мабуть, з 30 поперед себе. Я вам скажу, люди, це те, що вам потрібно.